Отче Небесний, Твій божественний промисел турбується про всіх людей, особливо про сиріт, які потребують Твого батьківського захисту. Просимо Тебе, всемилостивий Господи, дарувати кожній дитині-сироті батьків, сповнених духа усиновлення. Благаємо Тебе благословити народ наш український на зміцнення сімей, побудованих на християнських чеснотах, прихилити серця батьків і дітей одні до одних. Із молитвою в серці та з вірою у світле майбутнє у стінах Хмельницької обласної ради відбулась молитва за дітей-сиріт та тих, хто потрапив у складні життєві обставини. В другу неділю листопада, ось уже в 11-й раз, в Україні об'єднуються усі релігійні конфесії, усе духовенство. Сьогодні це Високе Превосвященство Владика Павло, голова Духовної Ради, отець Іван, наші капелани, отець Даніїл, Віталій. І все духовенство, усі релігійні конфесії об'єднуються в спільній молитві за наше продовження, за наше майбутнє, за наших дітей, за сиріт, які сьогодні потребують материнської любові, батьківської опіки, родинного затишку. За даними служб у справах дітей в Україні, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського права піклування, більше 69 тисяч. В нашій області ця цифра теж є суттєвою, це трохи більше 1802 дітей, які сьогодні позбавлені батьківського піклування, опіки, які є сиротами, і на регіональному рівні більше 400 дітей, які сьогодні стоять на обліку по всиновленню. Захід об'єднав громадські та благодійні організації і владу заради спільної мети – допомогти. Найкраще, звісно, це якщо знайдуться люди, які виявлять бажання усиновити дитину. Це найбільше, що можна зробити для дитини, да, стати її батьками. А далі можна багато чого робити, дійсно, і відвідувати такі сім'ї, де діти знаходяться в складних життєвих обставинах для того, щоб вони не стали сиротами. Тому що праця на профілактику, на запобігання соціального сирітства – це дуже важлива праця на сьогодні, оскільки проблема в сім'ях, звідки ці діти беруться. Велика кількість дітей, які знаходяться сьогодні в закладах, це дітки, які за заявою батьків, які мають батьків. Отож, робота з сім'ями має бути таким основним завданням всіх, хто хоче допомогти вирішити цю проблему. Наразі в області функціонують будинки-інтернати, спеціалізовані школи, будинки для дітей, які позбавлені батьківського піклування, власниками яких є обласна рада. За словами голови Віолетти Лабазюк, такі заклади завжди будуть мати підтримку та належне фінансування з бюджету краю. Поки ми є власниками цих майнових комплексів, поки ці майнові комплекси функціонують, ми, звичайно, сьогодні ведемо активну роботу над зміцненням матеріально-технічної бази, над покращенням харчування для наших дітей. Я відкрита до дітей, тому що чужих дітей не буває, тому що вони наше продовження, і вони ті, хто в тому числі будуть будувати державу після нас. Проблема не тільки в тому, що велика кількість дітей знаходиться в інтернатних закладах. Є ще одна – до дітей вчиняється насильство, та вони не мають належної уваги та підтримки з боку батьків. Кожна дитина має мати тата і маму. І в цей день звертається увага на соціальне сирітство в тому числі, де бездоглядні діти, де діти в домашньому насиллі, де діти потерпають від того, що дорослі не бачать просто існування дитини. Сьогодні буде тема підніматись, наскільки травмує наше відношення ось таке, скажімо, коли дитина бідує. Коли дитина голодна, коли дитина під насиллям батьків, сторонніх людей, коли дитина в інституційному закладі, наскільки потерпає і травмується, для того, щоб присутні зрозуміли, що найліпше працювати на випередження. Зараз наша область посідає останнє місце в Україні відносно темпів усиновлення дітей. Учасники заходу вірять, згодом на Хмельниччині кожна дитина буде мати сім'ю. Переконана, що такі спільні заходи, в тому числі сьогоднішній тренінг, допоможе нашому суспільству в межах нашої області і України в цілому звернути увагу на ту важливу частину нашого суспільства, на наших дітей-сиріт, на тих сімей, які хочуть, можуть, а ми з вами, в тому числі органи місцевого самоврядування, будемо сприяти їхньому всиновленню і переконана, що
Вже найближчим часом показники по всиновленню дітей в нашій області суттєво збільшаться. І з тих останніх місць, на яких вони сьогодні перебувають, точно в подальшому Хмельниччина буде безсиріт. Наступного року має бути підписаний меморандум між благодійними та громадськими організаціями і органами місцевого самоврядування щодо подальшої співпраці у цьому напрямку.